Поки всі говорять про коронавірус, на Донбасі тривають бойові зіткнення. Військовий спецборт з Дніпра доправив до одеського госпіталю 14 поранених українських солдатів. У четвер уранці Ан-26 приземлився на шкільному аеродромі. П'ятеро військовослужбовців у важкому стані, двоє в особливо важкому. В одного ампутовано ногу, у другого серйозно пошкоджені очі. Медики намагатимуться повернути йому зір, хлопцеві доведеться перенести кілька складних операцій. У всіх бійців мінно-вибухові рани, травм вони зазнали 10 березня, коли в районі селища Піски поблизу Донецька були атаковані дві українські військові вантажівки. Волонтери кажуть, труднощів з транспортуванням поранених у зв'язку з карантином не було. Весь транспорт на в'їзді до госпіталю пройшов обов'язкову дезінфекцію, а температура у бійців у нормі. Врачи ведут мониторинг этой проблемы. На данный момент намеков на коронавирус или какую-то инфекцию РВИ у них нет. Там, к сожалению, более тяжелые проблемы, чем коронавирус. Скільки перебуватимуть в одеському госпіталі поранені бійці, залежатиме від ефективності лікування. Найоптимістичніший прогноз – щонайменше місяць.